Доброго дня! В ефірі випуск новин вівторка, 21 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. 256 учасників зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні складали тести у Хмельницькому ліцеї номер 15. Про це розповіла відповідальна за пункт тестування Алла Кіящук. За її словами, зовнішнє незалежне оцінювання з математики розпочалося об 11 годині. На складання тестів надали 3 години. Більше розповість Михайло Жило. Учасників зовнішнього незалежного оцінювання запрошують за списками. В аудиторіях усіх перевіряють за допомогою сканера на наявність заборонених предметів. При перевірці майбутніх абітурієнтів це є безконтактний огляд при перевірці до допомоги металошукача. Він знаходиться в двох тестових режимах. Є вібро, яке ви бачите, спрацьовує, і звуковий та вібросигнал. Реагує на все. За словами відповідальної за пункт тестування Алли Кіящук, у ліцеї для учасників ЗНО підготували 18 аудиторій. Де учасники тестування будуть сидіти по одному, 15 учасників в аудиторії. За їхньою роботою інструктувати і направляти, слідкувати будуть старший інструктор та інструктор. Ці люди обізнані, навчені, пройшли спеціальне навчання і мають сертифікати. Учасникам ЗНО заборонено користуватися мобільними телефонами, іншими електронними носіями і калькуляторами. З дозволених предметів – гелева ручка з чорною пастою та зошит із тестовими завданнями, каже Алла Кіящук. З Центру оцінювання якості освіти ми отримали контейнер, в якому містяться аудиторні пакети з завданнями, з робочими зошитами, в яких діти будуть виконувати тестування. Ми скрили цей контейнер, де дістали інформацію, що роботи підуть перевірятися в Одеському центрі. Зараз ми будемо розбирати вміст пакету і роздавати старшим інструкторам для подальшого відправлення в аудиторію, де буде безпосередньо проводити тестування. 17-річний учасник ЗНО Володимир Даруюк з Волочиської школи номер 6 не приховує хвилювання. Я не думав поступати в університет електроніки. Ми без репетитора були, але нас підготовлювала вчителька. 17-річна учасниця тестування з математики Віталіна Щербатюк планує вступити в Чернівецький медичний університет. Репетиторів я не відвідувала, тому що у нашому коледжі потужний викладацький склад і потужно викладаються предмети, тому у цьому потреби ніякої немає. Хвилююся дуже, тому що тут вирішується твоя доля, ти не знаєш, який результат буде. Не менше хвилювалися і батьки абітурієнтів. Ольга Фрадинська з Волочиська скаржить на брак коштів на навчання. Хвилююся, дуже хвилююся. Моя дочка гарно вчилася, ми торік здали ЗНО, ну ми просто математику не вибрали. Того року ми передумали і здаємо математику. Ми вибрали польсько-японську академію, але ми не впевнені, що ми її потягнемо. Там дуже великі кошти. Ну, будемо пробувати Україну. За словами помічника чергового частини управління поліції і охорони, після закінчення ЗНО тестові матеріали зносять у зал засідань, після чого їх пакують у спеціальні конверти, які забирають працівники спецзв'язку. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Із нового навчального року учні 10-11 класів можуть вивчати новий предмет – основи сім'ї. Про це повідомила Ірина Вашиняк, проректор з науково-педагогічної роботи обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. За її словами, програму розробив кандидат філософських наук, експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Адріан Буковинський. Для викладання нового предмету, каже Ірина Вашиняк, в області підготували понад 100 педагогів. За її словами, старшокласникам потрібно готуватися до відповідального батьківства. Школа може багато чого зробити, школа може допомогти дітям сформувати бачення того, як має розвиватися українська сім'я, як має розвиватися українська родина, як підготуватися до створення сім'ї, як підготуватися до народження дітей у цій сім'ї, як їх виховувати. Тому що зазвичай ми звикли до того, що у нас прикладом створення сім'ї є своя власна сім'я, а на превеликий жаль, українські сім'ї не всі можуть похвалитися таким досвідом. Новий предмет не обов'язковий для вивчення. Чи викладати основи сім'ї в школі мають вирішувати керівники навчальних закладів. Для цього їх, а також вчителів, психологів, представників релігійних інститутів, громадських організацій і керівників міст, районів і об'єднаних тергромад запросили взяти участь в обласному форумі «Щасливе батьківство», який відбувається сьогодні з 10-ї години ранку в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, каже Ірина Вашиняк.
Наша задача – спонукати громади до того, щоб все-таки такий предмет було запроваджено. Інститут сім'ї не лише в Україні перебуває під низкою загроз. І загрози ці досить суттєві. Дати відповідь на те, як нам реагувати на ці загрози, як формувати відповідальне ставлення до батьківства, як створити відповідальну сім'ю. Саме на це покликаний знайти відповіді наш форум. 278 міліметрів опадів випало на Хмельниччині від початку травня. Це норма 4 місяців, розповідає Ванда Сердюк, начальник відділу організації виробництва продукції рослинництва Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Ванда Сердюк каже, посіви зернових культур на полях у доброму стані. На даний час посіви перебувають у доброму стані, але ситуація не критична. І сільгосптоваровиробникам в першу чергу треба зробити моніторинг шкодочинних об'єктів, в першу чергу хвороб, для того, щоб проводити своєчасну боротьбу з ними. Погодні умови сьогоднішнього дня – це високі температури і підвищена вологість – спричиняють спалахи хвороб. В першу чергу це гнилі та грибкові захворювання. І для того, щоб мати нормальний урожай, треба з ними боротися. Ми вміємо вирощувати гарні урожаї, будемо мати досить пристойний урожай і в цьому році. Проблему із затопленням вулиці геологів на речовому ринку у Хмельницькому можна вирішити, збудувавши нові колектори, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Щоб забрати таку величезну кількість води, потрібні великого діаметру колектори. Щоб їх збудувати, відповідно, треба переносити десь кудись якусь частину, мабуть, кіосків, на що навряд чи хтось піде. Там є діючі ливнівки, їх, мабуть, все-таки замало, але вони є. За словами Василя Новачка, ливнівки на геологів не підпорядковані управлінню житлово-комунального господарства міста. За їхнім станом мають стежити директори ринків. Там немає наших систем практично відео. Директори приватних ринків зобов'язані їх доглядати. На жаль, доглядають вони так собі, потім, відповідно, підтоплює людей. Ну, але то все-таки люди мають, підприємці, ставити це питання перед керівниками ринку. Продовжують долати наслідки негоди рятувальники області. Про це розповів начальник сектору зв'язків з засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Олександр Гулько. За його словами, для відкачування води з підвалів та територій домогосподарств рятувальники залучають мотопомпи та пожежні автомобілі. Найближчими днями, як синоптики прогнозують, дощі на території області продовжаться, місцями можуть бути грози. Тобто небезпека підтоплень території на даний час зберігається. Довелось працювати практично цілодобово, відкачувати воду. Залучалися потужні мотопомпи мобільні, а також переносні мотопомпи та пожежні автомобілі. Фестиваль «Дівчата-фест» відбудеться в суботу, 25 травня, в обласному центрі. Про це повідомила інспекторка із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Хмельницької області Анна Стрембіцька. За її словами, мета фестивалю – руйнування стереотипів відносно жінки. Розпочнеться захід 25 травня об 11 годині на Хмельницькому майдані Незалежності. Ми ще хочемо показати, що жінки – прекрасні водійки. У нас буде локація, громадська організація «Халк» буде проводити автозмагання, де зможуть взяти участь усі жінки, бажаючі, зможуть прийти невеличку естафету на час, на вправність, показати свою майстерність у водінні. У нас будуть байкерші. Байкерші також прийдуть естафету, покажуть, як вони вміють водити мотоцикл. Окрім того, ще жінки прекрасно володіють прийомами самооборони і будуть представлені локації з жінками, поліцейськими, жінками, військовими, які покажуть елементарні прийоми по самообороні. Буде працювати дитяча локація, де всі бажаючі дітки зможуть пограти в ігри із поліцейськими, із іншими учасниками. Також ми хочемо показати ще жінок-депутаток, жінок-громадських діячів, жінок-поліцейськими.
Хмельницький регбійний клуб «Буревісник» вийшов у фінал чемпіонату України серед юнаків 11 років, повідомляє тренер «Буревісника» Олександр Мігунов. За його словами, за право грати в фіналі в західній зоні змагалися 5 команд: Хмельницький «Буревісник», Хмельницька перша дитячо-юнацька спортивна школа, 4-та спортивна школа Рівного, 2-га ДЮСШ Станіславова та збірна Івано-Франківської області. Хмельницький «Буревісник» переміг у всіх іграх та братиме участь у фіналі чемпіонату України. На цьому завершено. Більше новин дивіться в наших підсумкових випусках о 19:00 та о 20:30. До зустрічі!